Петро Порошенко дав старт другому етапу судової реформи. Президент підписав рішення про ліквідацію місцевих і створення окружних судів в Україні. Глава держави наголосив, що нові люди до судів будуть обиратися прозоро. Зокрема, у рамках реформи запланована ліквідація 10 районних судів Києва. І я закликаю всіх сформувати спільними зусиллями нові місцеві суди, нові апеляційні суди для того, щоб захистити людей. Єдине, що я можу зробити, це зробити оновлення судової системи, це забезпечити прихід і переатестацію чесних, справедливих суддів, які допоможуть нам провести другий етап судової реформи.